Утікачі далеко відійшли від концтабору і вирішили, що німці їх уже не шукатимуть. Іванові пригадалися події цього шаленого дня. У напівзруйнованому під час нічного нальоту цеху п'ятеро полонених відкопували бомбу, що не розірвалася. Вони зважилися втекти з табору смерті і планували зробити це, улаштувавши вибух. Хтось мусив ударити кувалдою по детонатору і ціною власного життя. Врятувати інших. Чоловіки знічено мовчали. Ніхто не хотів помирати, і тоді зголосився Іван. Раптом до ями підійшов командофюрер фюрер Зандляр. Есесівець виставив до Івана щойно запорошений чобіт. Чисто переплутавши наголос, кивнув він на чобіт. Іван, звісно, збагнув, чого від нього хотіли. Це було тут не вперше, але на мить розгубився від несподіванки і завагався. Та зандлер чекав з погрозливим спокоєм на обличчі і широкими щелепами. Довго зволікати не випадало, і хлопець уклякнув біля його ніг. Це була відверта наруга, і в душі він ледве вгамовував, ніби коліном притис бурхливий такий недоречний тут гнів. Низько схилившись, Іван чистив чобіт натягнутими рукавами своєї смугастої куртки. Тим часом до його колін ступив другий, запорошений чобіт з білою вапняною плямою на халяві. Іван не поспішав, тоді німець нетерпляче буркнув і носком тиснув йому в груди. Щось із того, що дозволяло ще контролювати себе, зрушилося. Пальці випустили рукава і у мертвій хватці п'ялися нігтями в долоні. Відчайдушним ривком він звівся на ноги, підхоплений гнівною силою, від якої нестерпним тягарем налилися кулаки, і оскаженіло заїхав німцеві в щелепо. Це сталося так несподівано і блискавично, що Іван аж здивувався, побачивши, як майнула перед ним біле з великим кадиком підборіддя Зандлера, як злетів з голови кашкет, мигнув у повітрі блискучий чобіт і есесавець глухо гепнув на бетонну долівку цеху. В Івановій голові блискавкою майнула думка, що все загинуло, та відчути прикрість від цього він не встиг. Поруч класнув затвор пістолета, і німець з несподіваною ручкістю скочив на ноги. Це одразу вивело Івана з хвилинного остовпіння. І щоб немарно померти, він ринувся головою на ворога. Однак ударити він не встиг. Раптовий громовий вибух откинув його вбік, оглушив. Земля задвихтіла, підскочила і рушила з-під ніг у чорну прірву безодні. Зандлер тріпнувся, зойкнув, мотнув у повітрі рукою. Це нагадало Іванові про пістолет. Він навколішках переліз через німця, вихопив з його знесилених пальців зброю і шаленим стукотом у грудях кинувся в руду клубчасту хмару куряви. Іван і його супутниця з'ясувалося, що її Джулія мали подолати гірський перевал, щоб приєднатися до партизанського загону. Дорогою хлопець часто поринав у спогади, які не залишали його навіть у вісні. Згадував, як кілька разів тікав з констабурів, як потрапив у полон, виходячи з оточення. Аж ось подорожні побачили старого австрійця, картаючи себе за те, що мусить чинити, як злодій. Іван забрав у нього черству хлібину і шкіряну куртку. Іван розгорнув між камінням потерту вже вируділу, а колись гарну шкірянку. Виклав з неї хліб і підійшов зі шкірянкою до Джулії. Оно но, нет, я тепло, зиркнула вона на хлопця пожвавілими очима і виставила вперед руку. Вітер куйовдив її коротке волосся. Іван мовчки накинув одежину на худенькі гострі плечі. Дівчина неохоче закуталася, мерзлякувато стрепенулася і схилила на груди голову. Хлопець присів над початою хлібиною. «Іль пане хляб, зрозумівши його намір, з голодною нетерплячкою сказала вона і ковтнула слину. Іван спершу оглянув буханчик, прикинув його на руці, ніби визначаючи вагу і ту найменшу пайку, яку вони можуть дозволити собі цього разу з'їсти. І зітхнув. Аж надто він був маленький. Джулія теж сіла і мерші посунулася до Івана. Боячись розкрешити буханчик, хлопець не став одламувати від нього, а озирнувшись, узяв позаду себе гостру камінну. Скалку і почав обережно краяти скибочки. Дівчина з якоюсь розчуленістю в очах покірно стежила за рухами його шкарубки пальців, як він краяв, а як потім ділив одкрая не навпіл, одламував шматочок від однієї скибочки і клав на друге, ще раз оглядав Добре? Сі, сі, добро. Знову ніби зникли, і холод, і втома. Джулія засяяла очима, за терпінням чекаючи, коли буде дозволено з'їсти цю мізерну пайку. Але Іван, з витримкою, на яку можна позаздрити, утретє порівняв шматочки і тільки тоді мовив дівчині. А ну лиш одвернися. Вона збагнула, не виймаючи з під шкірянки рук, хутенько одвернулася. А він торкнувся пальцем шматочка з додаточком. Кому? Русо з твердою рішучістю сказала вона і крутнулася до нього. Іван мовчки обережно взяв тоненьку скибочку, трохи жвавіше, вхопила другу вона. Гра, «Спасібо, русо, нема за що, сказав Іван. Квапливо жуючи і кутаючись у шкірянку, Джулія раптом спитала Русо, як іміється твоє ім'я? Іван, да? Іван, трошки здивувавшись, відповів хлопець, а вона, помітивши його подив, відкинулася назад і засміялася. Іван, Джулія угадаль, так є та угадаль?» Неважко вгадати. Все? все руса Іван, правда? Ні, не всі, але багато. Раптом дівчина посмутніла, отомлено зітхнула, чільніше закутилася в шкірянку і крадькома зиркнула на буханчик. А Іван, розтягуючи на солоду, повільно доїдав свій шматочок. Помітивши її, аж надто красномовний погляд, узяв буханчик, аби сховати за пазаху, але не встиг цього зробити, бо Джулія Зненацька йойкнула і завмерла на місці. Осторонь одних і трохи нижче, у вільні від туману прогалені, спершись на розставлення руки, сидів на скелі страшний у подертій курці гефтлінг. Голи без волосся, череп його стирчав на тоненькій шиї з просторого коміра смугастої куртки, на якій чорнів номер і нашивка. Гефтлінг темними божевільними очима ямами вп'явся в них. Мабуть, він побачив у їхніх руках хліб, бо затремтів і, пританцьовуючи на місці, почав хрипко вигукувати: брод, брод, брод. Іван розумів, що божевільний наробить галасу і викаже їх ясесівцям. І вбити жалко і відчепитися неможливо. Розмірковував хлопець. Зрештою, він таки відламав шматок хліба і залишив його на камені. Ледь помітною стежиною втікачі вирушили далі. Дорогою Джулія повідомила, що її батько, хазяїн фірми, підтримав нацистів, а сама вона переконана антифашистка. Іван про своє життя розповідав неохоче, сказав лишень, що мешкав у білоруському селі терешки, батька не пам'ятає, бо той рано помер, залишивши матір щотирма малими дітьми. Тим часом шлях до перевалу ставав дедалі важчим. Стежка йшла дуже засніженим, скелястим косогором, мороз подущав, холод дошкуляв у руки і коліна, вітер боляче шмагав по обличчях. Джулія була зовсім знесилена, тож Іван мусив нести її на спині. На ранок подорожні спустилася у квітучу альпійську долину. Прокинувшись серед червоних маків і не побачивши дівчини поруч, Іван у розпачі кинувся її шукати. Однак скоро заспокоївся. Джулія була біля водоспаду. Щоб не заважати їй, хлопець пішов у долину. Невдовзі туди повернулася і Джулія. Іван Переляк, білі радість водночас зазвучали в її голосі. Сплеснувши в долоні, вона пташкою полинула йому назустріч. Іван спинився. Йому здалося, що цілу вічність не бачив оцих променистих радісних очей, ніжно-смуглявого обличчя скойовдженого коротко підстриженого волосся. Усе його єство прагнуло її, але він погамував у собі це почуття і не рушив з місця. Джулія, підминаючи колодками маки, підскочила до хлопця, обіруч, обвела його за шию, опекла несподіваним п'янким поцілунком. Іван затамував віддих, а вона, усе ще обнімаючи його, рвучко відхилила голову і засміялася щасливо й безтурботно, закохано вдивляючись йому в обличчя, яке палало від гарячого поцілунку її прохолодних уст. Потім, усе ще сміючись, Розчепила пальці, легенько відштовхнула його і сіла в траві навпрот. Похмурий зніяковіли він ступив до неї. Дівчина раптом обірвала сміх і підхопилася на зустріч. Іван, сплеснула вона в долоні, побачивши квітки в його руках. Є та є сюрприз, да-да?» Хлопець і сам тільки тепер помітив у своїй руці букет маків, безтямно глянув на нього і засміявся. Джулія теж засміялася, понюхала квіти, утопивши в букеті все своє маленьке зграбне личко. Потім поклала букет на траві і почала похапцем зривати біля себе маки. Джулія, благодаріт, Іван, благодаріт, очень-очень. не треба, що ти, зніяковівши, озвався він. Очень, очень благодарит надо. Іван спасать сіньоріно, руса спасать італьяно, є та єсть інтернаціональ. Братство, ніби жартома, щебетала вона, усе зриваючи і зриваючи маки, потім з добрим оберемком квіток підбігла до Івана і сипнула їх усі йому на груди. Що ти робиш? здивувався хлопець. Для чого? Надо, надо, кумедно вимовляючи російські слова, умовляла вона, і хлопець обхопив разом з оберемком маків і шкірянку із загорнутим у ній хлібом. Утікачі йшли лугом. Раптом Джулія заспівала пісню Катюша. Вона плутала слова і сміялася. Серед невимовної краси альпійської природи смугастий табірний одяг здавався Іванові ще ненависнішим, і він зірвав з плече куртку. Захоплено глянувши на широкі плечі хлопця, Джулія назвала його Геркулесом, але зніяковіло замовкла, побачивши страшні рубці від поранень. Дорогою з'ясувалося, що божевільний німець утікач невідступно тягся за Іваном і Джулією. Хліба було обмаль, але, не витримавши погляд голодних очей, Іван поділився з нещасним останніми крихтами. З рани, яку хлопець отримав під час двобою з собакою, сочилася кров, тож довелося зупинитися на відпочинок. Прокинулося втікачі від крику. Есесівці спіймали божевільного. І от от могли побачити їх. Треба було негайно рушати. Тепер уже Джулія допомагала Іванові, якому було боляче ступати на хвору ногу. Однак, зрештою, німці таки загнали їх у пастку. Джулія лежала на кам'янистому виступі за кілька кроків до урвища і плакала. Хлопець не втішав її, не заспокоював, а сидів поруч, спершись руками об жорстку укриту мохом землю. І думав, що певно, усе тут скінчиться. Попереду і праворуч підступала круча, ліворуч починалася стрімка скеляста стіна аж до самісіньких хмар. У сідловині позаду сиділи німці. Вийшла справжнісінька пастка. Треба ж отак ускочити. Для Джулії це було особливо боляче, бо розвіялася така несподівана надія вирватися. Тож він і не розраджував дівчини, та й не мав для того слів. Спровалля несло гнилою вогкістю. З розпашілих тіл зникало тепло. Довкола в ощелинах, ніби у велетенських коминах гув вітер, було хмарно і незатишно. Та чому німці не йдуть до них і не стріляють? Стовпилися вгорі, в сідловині, ті сидять, ті стоять, оточивши смугасту постать божевільного гефтлінга. Придивившись, Іван зрозумів, вони забавлялися. Курили, тицяли в нього цигарками то в лоба, то в спину, і божевільний зі зв'язаними руками в юном крутився між ними, спльовував, брикався, і вони реготали собі раз у раз, тицяючи в нього цигарками. Русе, рете, русе, волав розпачливо божевільний. Іван прислухався, що вони там і коять, чого вони такі безжальні і жорстокі до своїх і чужих, до всіх. Невже це від душевної ницості і заради розваги? Здається, вони чогось очікували. Тільки чого? Може, якоїсь допомоги? Нехай тепер уже не так страшно, тепер, очевидно, фініта, як каже Джулія, четверта його втеча буде, мабуть, останньою. Жаль, тільки цього маленького дива, цієї стрункої чорноокої щебетухи, щастя з якої було таке п'янке і недовге. Хоча правда, він і за це вдячний долі чи, може, випадкові, який звів їх на останку. Тепер після всього, хоч як це дивно, помирати поруч із нею було все таки легше, ніж у ненажерливій печі крематорію. Джулія, здається, виплакалася, не схлипувала, плечі в неї перестали тремтіти, лиш інколи здригалася, мабуть, від холоду. Іван скинув із себе шкірянку і, потягнувшись до дівчини, дбайливо вкрив її. Іваню, де є Бог, де є Мадона, где є, є справедливість? почому Нон кара фашизм. Вона простягала у відчі тонкі смугляві руки. Є справедливість, Оттямавшись із горя, вигукнув Іван. Буде кара, буде. Біля кручі було холодно, дув пронизливий вітер, і вона уперше, піклуючись про себе, загорнула поле шкірянки. Лише ноги її, червоні, закривавлені, мерзли на камені. Укриті їх. Не було чим. Раптом вона щось, надумавши, стала навколішки обличчям до німців і вже, звичайно, без усякого переходу від страшного до радісного заспівала. Розцвіталі яблані й груші, поплилі тумани над рікою. Іван спочатку здивувався пісні, такою недоречною була вона край цієї могили, але глянув на німців і, побачивши, як вони оторопіли, теж став підтягати. Очевидно, пісня збентежила німців, бо ті щось закричали, але він не слухав їх, а вже й сам захопився чарівною мелодією, яка несподівано розвіяла похмурий настрій приреченості і понесла їх у давній людяний мирний щирий світ, життя і кохання. Але німці недовго дивувалися їхньому свавіллю, котрий із них ухопив автомат і не цілячись випустив чергу. Хлопець люто вилаявся, за сідловиною валували собаки. Раптом щось невимовне сталося з Іваном. Давно прихований гнів зненацька вибухнув у ньому. Він підхопився, важко виліз на камінь і, широко розставивши хворі ноги, нагнувся розлючений, страшний, байдужий до небезпеки. Звірі, гукнув він до німців, шакали. Самі боєтеся помічників приводити? Ну, бо ведіть, спускайте, А адіть Лисого, ось, не візьмете ви нас, ось, зрозуміли? Одна і дві, три, чотири, п'ять рудих спущених з повідків вівчарок, розпластавшись на бігу мчали схилом униз. За ними вискочили німці. Іван підхопився, рвонув за руку Джулію, а вона, кинувшись йому за шию, зайшлася плачем. Іван у глибині душі відчував, що треба щось сказати, найголовніше, найважливіше, але слова десь зникли. Собаки вже неслися улоговиною. Тоді він одірвав дівчину від себе, штовхнув на край урвища до безодні. Вона не опиралася, тільки раз у раз хлипувала, мов задихалася. Очі в неї стали великими, але сліз у них не було. Там застиг жах і приглушений ним зойк. Стоячи над урвищем, Іван окинув поглядом глибину безодні. Там, як і досі, було похмуро, вогко і холодно. Туман порічав, і в прірві виразніше забіліли снігові плями. Одна з них довгим вузьким шпичаком зіймалася вгору, і в Івана блискавично майнула думка надія, велика, щаслива і страшна. Побоюючись, що не встигне, так нічого і не сказавши Джулі, він опустив уже зведений пістолет. І підштовхнув дівчину на край безодні. Стрибай! Дівчина відсахнулася від урвища. Тоді він удруге крикнув Стрибай у сніг. Але вона знов усім тілом отхилилася і заплющила очі. Собаки тим часом уже повискакували на Косогір. Іван почув їхнє гавкання, що голосно пролунало майже за самою спиною. Тоді він затис у зубах пістолет і підскочив до Джулії. З раптовою силою хлопець ухопив її за комір і штани, підняв над головою, і як здалося йому, несамовито жбурнув ногами в провалля. В останню мить устиг ще побачити, як розпростерте в повітрі тіло майнуло повст карниз. А чи потрапило воно в сніг, уже не помітив. Він лише збагнув, що самому з хворою ногою так не стрибнути. Собаки, побачивши його, скажено заскавчали, і хлопець отступив на якихось два кроки від урвищу. Попереду з пагорка на нього мчав сухорлявий широкогрудий вовкодав, на голові якого стирчало чомусь одне вухо. Він перелетів через каміння і високо звівся на диби вже зовсім поруч. Іван не цілився, але з наквапливою, майже нелюдською увагою, на яку тільки спромігся, вистрелив у його роззявлену і класту пащу і, не втримавшись, пальнув у наступного. Одновухи з льоту прожогом шелеснув повз нього в урвище, а другий на лихо був не сам. Побіж ним вчало ще два, і хлопець не встиг побачити улучив чи ні. Його подив потьмарився шаленим ударом у груди. Нестерпний біль пронизав йому горлянку, блискавично майнуло захмарене небо, і все заніміло назавжди. Замість епілога. Добрий день, Іванові рідні. Добрий день люди, які знали його. Добрий день село Терешки між двох голубих озер у Білорусі. Це пише Джулія Новелі з Рима і просить вас не дивуватися, що незнайома вам сеньора знає вашого Івана, знає терешки між двох голубих озер у Білорусі. Мені довелося ділити з ним останні три дні його життя, три величезних, як вічність, дні кохання, пізнання і щастя. Правда, Богові треба було не дати мені поділити з Іваном смерть фатум або, звичайна, не розтала кучугура снігу, перешкодив мені розбитися в урвищі, якому я надала перевагу над крематорієм. Я хочу тільки сказати, що все моє подальше життя проходить у яскравому світлі, осяяному зустрічю з його особою, так само, як і моя скромна діяльність у союзі боротьби за мир у видавництві профспілкової газети. Нарешті, у вихованні сина Джіовані, якому вже 18 літ і який готується стати журналістом. Я дякую провідінню, дякую всім випробуванням, що випали на мою долю. Дякую всім закономірностям і випадкові, що звів мене з ним. От і все, фініта.